На початку серпня аналітики і журналісти телеканалу Ukraine World News почали досліджувати тему столичних ярмарків. І не їхній асортимент, а те, скільки місто на них заробляє. Так, саме місто через комунальні підприємства надає підприємцям платний дозвіл торгувати на таких ярмарках. Кожен має поповнити бюджет столиці на суму від 400 до 600 гривень за день. І за інформацією, яку ми отримали від організаторів ярмарків, Київ заробляє на цьому мільйони. Лише за першу половину нинішнього року з підприємців зібрали більш як 12 мільйонів гривень. Цифра чимала, але до бюджету доходить значно менше. Частину грошей витрачають на те, щоб організувати і підтримати діяльність тих самих ярмарків. Ще частина лишається на балансі комунальних підприємств, які влаштовують торгівлю. В Києві таких лише два, і всі райони столиці розподілені. Між ними два тижні тому ми помітили, що комунальне підприємство «Світоч» заробило на ярмарках на третину менше, ніж мало би зібрати з оренди зазначених торгових місць. Сьогодні ж поговоримо про друге комунальне підприємство «Київська спадщина». Сподіваємося, його надходження збігатиметься з ціною оренди за кількістю визначених торгових місць на ярмарках. На запит Ukraine World News влада повідомила про майже 5 мільйонів гривень, отриманих київською спадщиною за проведення ярмарків у першому півріччі. Проте в наданій відповіді немає інформації, яка частина цих коштів пішла в бюджет міста. Наші аналітики попрацювали із цифрами, інформацією, що є у відкритому доступі та звітах, наданих комунальними підприємствами телеканалу. У Києві організовувати ярмарки уповноважені два комунальних підприємства – «Світоч» і «Київська спадщина». «Світоч» опікується ярмарками у Дніпровському, Дарницькому, Голосіївському, Подільському та Оболонському районах. А «Київська спадщина» – у Деснянському, Печерському, Шевченківському, Солом'янському та Святошинському районах. Далі йтиметься саме про ці райони. За інформацією Департаменту промисловості і розвитку підприємництва Київської міської ради, за перші 7 місяців цього року Київська спадщина організувала 129 ярмарків. На них, як свідчить відповідь на запит телеканалу Ukraine World News, за надання місць торгівлі зібрано 4 мільйони 977 400 гривень. На сайті того ж Департаменту промисловості і розвитку підприємництва у вільному доступі є схеми розміщення об'єктів торгівлі на ярмарках. Вони визначають кількість торговельних майданчиків на кожному. Ярмарки у 5 районах, де порядкує Київська спадщина, відбуваються на 14 локаціях. Загальна кількість місць, відповідно до схем розміщення об'єктів торгівлі, 1059. А отже, середня кількість місць на одному ярмарку – 75. Якщо рахувати, виходячи з указаних у листі комунального підприємства даних, то середній прибуток з одного ярмарку – 4699 гривень. Коли ж поділити їх на мінімальний тариф за участь 200 гривень, то отримуємо середню кількість місць – 23, що на дві третини менше, ніж вказано в офіційних документах. Розрахуємо приблизний прибуток, який можна отримати від ярмарку з середньою кількістю місць. 75 місць по 200 гривень дадуть щонайменше 15 тисяч гривень, а не 4699. Коли ж рахувати вартість місць за вищим тарифом, то різниця лише зростатиме. Під час роботи над попередніми матеріалами про київські ярмарки ми знайшли розслідування столичної прокуратури, у якому йшлося про затримання одного з чиновників КМДА. Він вибудував систему поборів з підприємців на ярмарках. За дозвіл вимагав $500, тобто приблизно 20 тисяч гривень. І це з одного підприємця. А це у 4 рази більше, ніж місто заробляє у середньому на всьому ярмарку. Уявіть, якщо всього місць 75 і з кожного по $500, то хтось отримує повскасу 1 300 000 гривень. Інформацію про побори анонімно підтвердили і підприємці, які працюють на ринках. Але зазначили, що $500 – це не разовий дозвіл, а, так би мовити, абонемент на кілька місяців. І це ще не все. Коли наша команда почала цікавитися, звідки з'являються розбіжності між кількістю місць на ярмарках і надходженнями до бюджету, то один з підприємців, не під запис, зазначив таке. Чому місць на ярмарках багато, а надходжень мало, якщо всі підприємці платять за місце? Бо немає значення, хто платить. Тут важливо, хто рахує і здає гроші в касу. Там і шукайте ці гроші. І подивіться, як ці люди живуть.
Отже, масив інформації з усіх київських ярмарків, що офіційно надали комунальні підприємства «Світоч» і «Київська спадщина», окреслює дуже цікаву тенденцію. Виявляється, що офіційні суми надходжень за надання місць торгівлі значно менші від середньої кількості місць на ярмарках. За інформацією наших аналітиків, у комунального підприємства «Світоч» така розбіжність становить 30%, а от у «Київської спадщини» – до 60%. За півроку ці підприємства зібрали з ярмарків трохи більш як 12 мільйонів гривень. Цікаво, якою була б сума, якби кількість номінальних і реальних місць на ярмарках та зборів із них збігалися. Після цього сюжету я згадую індекс борщу, який дуже люблять використовувати для оцінки вартості продуктів. Пропоную до такого борщового набору додати ще й корупційну складову. Тобто картопля, морква, буряк, трошки хабарця, цибуля, капуста, ще й хабар замість. Хабарця замість перцю, так? А можна все спростити. Просто при вході на ярмарку поставити велику банку з написом «на хабар». Бо для чого вигадувати схеми, якщо навіть війна не зупиняє бажання красти? І от про це зараз поговоримо з Ігорем Осійчуком, народним депутатом України 8-го скликання. Пане Ігорю, вітаємо вас. Доброго здоров'я. Пане Ігорю, ви розібралися ось з цією цікавою математикою, коли 2 плюс 2 не завжди дорівнює 4? Ви знаєте, в 2014 році я невеликий час працював в Київській міській раді, був депутатом, був головою комісії по співпраці з правоохоронними органами і боротьбою з корупцією. Я цікавився цією темою. І там доходило до, ну, будемо казати, протистояння такого ледь не фізичного. Це не перший рік, не перший день, не при першій владі міській працюють ці схеми на ярмарках, зокрема. Не тільки на ярмарках, але на ярмарках, зокрема. Суми ви порахували дуже скромно. Але тема піднята дуже вірно, дуже правильно, і подяка вашим колегам, журналістам за те, що підняли цю тему. Я підкажу, ще дуже актуальна для киян тема – це корупція на цвинтарях. Це просто, коли в людини горе, а в людей здирають останнє, ну, я скажу чесно, просто цинічно. Тому я волів би, щоб прокуратура міська за матеріалами, які ви щойно озвучили, порушили кримінальні провадження, провели розслідування. Бо, на жаль, десятиліття триває от така корупція на киянах, на ярмарках цих, ну і тому подібне. Пане Ігорю, ярмарки як явище, на мою суб'єктивну думку, це дуже добре, тому що можна знайти органічні продукти не за завищеною ціною, завжди приємніше піти поспілкуватися з людьми. В принципі, явище це добре. А що, якщо ми поглянемо на це з іншого боку? Ну, мовляв, ну, невеликий хабар люди дають, ну, трошки переплачують, аби, ну, якось краще мати умови. Ну, може, закриємо на це очі, тому що є в країні інші проблеми, набагато більше. Чого нам чіплятися до цих ярмарків? Чому важливо зараз і цим розбиратися? Дивіться, толерація будь-якої корупції, навіть невеликої, навіть такої, яка на перший погляд з боку пересічного громадянина непомітна, ця толерація має продовження. Толеруємо на ярмарках, потім толеруємо на дорогах, на мостах розпилювання коштів, потім толеруємо яйця по 17, потім закупівлі для Збройних сил, а потім з'являються віли в Марбелі, чиновників і так далі, і так далі. Ви, до речі, дуже ще один цікавий аспект. А ніхто не хоче поцікавитися майновим станом керівників цих комунальних підприємств двох, як вони виросли, майно їхнє зросло, в тому числі в часі війни, коли всі бідніють, і їхнього безпосереднього керівництва з КМДА, як виросли статки. Тож дуже цікавий аспект.
Пане Ігорю, а то, можливо, тому і поправка в е-декларування не прийшла сьогодні в Верховній Раді, щоб відкрити це е-декларування? Тому що це от, ну, зачіпає таких людей, які нажилися, ймовірно, десь під час війни. Абсолютно правильно. Те, що ми сьогодні побачили в парламенті, це кругова порука. Це по факту підтвердження корупційної складової. Сьогодні зранку президент Литви Гітанас Науседа заявляє, що корупція гальмує постачання озброєнь для України. Тобто гальмує захист нашої території. А в мене питання, а в обід виходить... Народні депутати демонструють союз з корупціонерами. А для чого вони це роблять? А тому що Халімон хоче приховати будиночок на Печерську, який придбав. Голова, харківські депутати приховують те, що накупила їхня голова облради, харківська голова облради, Тетяна Єрмолаєва-Луценко, її чоловік в листопаді минулого року придбав бізнес-ресторан на набережній Кан в листопаді, клуб в Ніці. І таких же ж, ну, це ж не одна, і не друга, і не тільки Борисов в Марбелі окупив. Таких мародерів ціла плеяда. І вони виходять в тісній співпраці з народними депутатами, бо ми бачимо це голосування, цей союз, власне, меча і орава корупційного, які сховали. Ну, немає сенсу декларування зараз взагалі. Після того, як... вони не проголосували правку про відкрите е-декларування. Сенсу в цьому декларуванні немає. Є сенс тільки для найвищих посадових осіб і спецслужб, які через бажання будуть дивитися, а це наш, цього не чіпаємо в бік. А цей не наш, цього переслідуємо, цього будемо доставати, цього НАЗК не йшло. Ну і так далі, і так далі. Це насправді найбільший програш на внутрішньому фронті, на фронті боротьби з корупцією української держави – це сьогоднішнє голосування. Тому що чиновники середньої, вищої навіть ланки, вони не знатимуть, вони призначають людину на посаду, а його е-декларацію вони не бачать. Вони не бачать, з'явився в Канах ресторан в часі війни, чи віла в Марбелі в Іспанії, чи будиночок на Печерських пагорбах, чи не з'явився. І все. І на цьому вся історія. Пане Ігорю, буквально дуже коротко хотів запитати у вас, чи зарахують нам наші європейські партнери ось в такій редакції голосування за електронне декларування, як виконану умову, чи ні? Не зарахують, я в цьому впевнений. І впевнений в тому, що до цього доведеться повертатися, що просто так це не закінчиться. У нас є дві проблеми, найбільші зараз в боротьбі з корупцією є дві найбільші проблеми. Навіть не ефективна правоохоронна система не є такою проблемою, як найвищий законодавчий орган, який перекреслює такими голосуваннями все. Раз. І друге – це суд. От дивіться, вся країна шостий місяць від квітня, коли я оприлюднив історію про мародера Борисова, цього одеського воєнкома, от шостий місяць вся країна спостерігає, як їх відловлюють, цих воєнкомів, цих корупціонерів, ВЛК і все. А сьогодні вишенька на тортик. Я коли прочитав, ну, прослізився. Значить, на Закарпатті суд засудив голову Рахівської районної територіального цього центру комплектації. Засудив. Знаєте, наскільки засудив?
на штраф 3400. А знаєте за що? За те, що білі квитки виписував. Все, занавіс. Просто, от реально занавіс в боротьбі з корупцією. Тобто ти можеш сплатити 3400 і далі продавати білі квитки. Ну, повторна міра буде, мабуть, інакшою, але логікою розумію. Пане Ігорю, дякую вам, що знайшли час з нами поспілкуватися. Дякую вам. Та нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Ігор Мосійчук, народний депутат 8-го скликання.